Вітаю, час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак, Наталя Болеця. Доброго дня. Кандидат у президенти Петро Порошенко набрав 54% голосів виборців за результатами обробки 60% електронних протоколів дільничних виборчих комісій. Згідно з даними обробки, за Юлію Тимошенко проголосувало 13% виборців, за Олега Ляшка – 8,5%. На Закарпатті проголосувало 50% виборців. За попередніми результатами підрахунку голосів в нашому краї, більшість віддала свої голоси за Петра Порошенка. Слідом ідуть Тимошенко та Тігіпко. Майже 63% людей віддали вчора свій голос у виборчому окрузі номер 69, який охоплює Ужгород, прилеглий район і місто Чоп. Участь у голосуванні взяли 97,5 тисяч громадян. Наразі всі бюлетені зберігаються під безперервним наглядом міліції. Протягом ночі в окружній виборчій комісії тривав підрахунок голосів. Попри технічні несправності, що ускладнювали роботу, комісії на ранок понеділка вдалося опрацювати 100% протоколів і визначити переможців. Два дні не працював сайт ЦВК, ми не мали змогу працювати. І сьогоднішню ніч теж саме. Ми розпочали якраз роботу, почали вже до нас приходити дільничні комісії. І десь о половині 10-ї знову перестав сайт ЦВК робити. І ми всю роботу, майже всю ніч робили в ручному режимі. Результати маємо. Рейтингу перший Порошенко в нашому окрузі, на другому місці Тимошенко, на третьому Ляшко. На Закарпатті вибори президента країни пройшли спокійно, рапортують у міліції. Правоохоронці чергували на усіх виборчих дільницях. Поруч з міліціонерами – громадські формування з числа ветеранів Міністерства внутрішніх справ. Протягом дня надходили повідомлення про зловживання. Люди скаржилися на порушення заборони агітації під час голосування. У Виноградові такий факт не підтвердився. В інших великих містах правоохоронці знайшли випадки недотримання українського законодавства про вибори. Було повідомлення в інтернеті, що планується зрив чи підміна результатів волевиявлення закарпатців в ході транспортування в деяких районах виборчої документації. Начальником УМВС Сергієм Шараничем була дана ще одна вказівка під особисту відповідальність кожного працівника міліції, збереження протоколів і документації, недоторканність їх. Тобто від моменту, коли голоси будуть підраховані, буде все опломбовано, і до того, як в ОВК ці документи будуть здані для опрацювання. На це зараз, от після 8-ї години, підрахунок голосів, транспортування і передача їх в ОВК – це основне завдання міліції, яке будуть виконувати наші підрозділи. 25 травня на Міжгірщині відбулися не тільки президентські, а й місцеві вибори. Мешканці райцентру обирали нового селищного голову. На посаду претендували 10 кандидатів. З відривом майже в 10% від другого результату лідером перегонів став Василь Щур, набравши, за попередніми даними, 47% голосів виборців. Усього ж участь у голосуванні взяли 65% виборців, що є, власне, середньостатистичним показником активності виборців в Україні. Результатом виборів нового обраний керівник Міжгір'я задоволений. Василь Щур каже, зробить усе, аби виправдати довіру своїх виборців і здобути прихильність тих міжгірців, котрі за нього не голосували. Людина, котра прийшла, до якоїсь там посади, яку довірили її люди, має робити не тільки для тих людей, які за нього проголосували, а й для всієї громади разом, для всіх 100%. Люди хочуть на місці бачити то там не якогось там партійного лідера і так далі, а хочуть на місці бачити свого чоловіка, який буде безпосередньо представляти інтереси громади і їх. При
Працівники Чопської митниці здають кров на потреби військових, котрі постраждали під час останніх подій на Сході. Першим обласний центр переливання крові прийшло керівництво відомства. Протягом тижня до акції долучаться і інші працівники. Потреба у донорській крові була і залишається, наголошують медики. Вона необхідна не лише для поранених військових на Сході, а й для важкохворих закарпатців. У Закарпатському банку крові зазначають, через події в Україні з початку року кількість охочих стати донором збільшилася в рази. Особливо активні співробітники міліції, СБУ та митники. Масово приходили здавати кров на ці, у зв'язку з подіями в Одесі, ну і подібними подіями. Приходили здавати співробітники, більше 100 чоловік співробітників міліції тільки у нас здали. Я знаю, що вони здавали кров по цілій області. Я ще раз повторюся, працівники Служби безпеки, от зараз із митниці приходять. Мені дуже-дуже приємно. Ті події, які відбуваються на Сході, допомогти нашим воєнним, нашій армії, нашій національній армії, чим можемо, тим можемо допомогти. Думаю, що на протязі тижня відсотків 60 працівників Чопської митниці здадуть кров. У пошуках порятунку ужгородець В'ячеслав Куліков понад 10 років бореться з важкою хворобою нирок. Протягом цього часу життя чоловіка залежить від гемодіалізу, так званої штучної нирки. Наразі закарпатець потребує невідкладної пересадки цього органу, яку беруть на себе медики Білорусі. Аби врятувати життя батька та чоловіка, родина благає всіх небайдужих допомогти, адже необхідну суму сім'я не в змозі зібрати самотужки. Щомісяця сім'я Кулікових витрачає майже 20 тисяч гривень на медикаменти, які життєво необхідні для В'ячеслава. Чоловік більше 20 років живе з діагнозом хронічна недостатність нирок 5-го ступеня. Відколи хвороба дала про себе знати, його життя залежить від гемодіалізу. Цю процедуру ужгородець проходить тричі на тиждень. По 4 години під апаратом лежу. Після діалізу я дуже важко переношу. Мене, як зазвичай, по вечорам... То навіть не депресія, я не знаю, як той стан назвати. Ну, він такий стан, жити не хочеться. Родина переконана, якби із хворобою почали боротися вчасно, таких наслідків можна було б уникнути. Та 20 років тому сім'я Кулікових лікувала сина, який досі страждає на важке захворювання. Змушений був їздити на заробітки в Росії, в різні країни, щоб малого пролікувати, тому що хлопчик у нас старший, інвалід першої групи. Він 4 роки захворів, вірусна інфекція була і дала ускладнення на нервову систему, і це сталося якби епілепсія неліковного. Нещодавно на стан здоров'я В'ячеслава вплинула ще одна хвороба – васкуліт, яка потребує прийому дороговартісних імунодепресантів. Вони у місяць обходяться 14 тисяч гривень. Місяць, щоб він жив, потрібно 14 тисяч гривень. Це лише буквально на імунодепресанти. Я не рахую вже другі медикаменти. З історією хвороби ужгородця ознайомились білоруські медики, які згідні обстежити, а згодом і лікувати закарпатця. Утім, суму коштів, які необхідні для поїздки в Білорусь, родина зібрати не може. Вони можуть нам допомогти, навіть при такому, як у нього вже є васкуліт, набути хвороба на діалізі, що це коштує 65 тисяч, на даний час 65 тисяч доларів. Але для того, щоб вони виставили рахунок здороввідділ, потрібно пройти обстеження. Воно коштує 5400, плюс кожний діаліз 145 доларів. Сім'я Кулікових просить усіх небайдужих допомогти врятувати життя В'ячеслава, адже стан здоров'я чоловіка із кожним днем погіршується, а необхідні імунодепресанти, від яких залежить життя ужгородця, дедалі важче придбати. Отакі життєві історії, які потребують милосердя. Ну, а інший наш герой бажає підкорити всю Європу. Ужгородський байкер Олег Неживий разом з своїм одеським колегою цієї весни проїхав 4 тисячі кілометрів на своєму байку, аби побувати на італійській Сардинії, французькій Корсиці та в одній із найменших країн світу – Республіці Сан-Маріно. Своїми враженнями він поділився з нашими журналістами. Дорогою до ще незнаних місцин вони проїхались вздовж всієї Хорватії, яку вважають однією з найкрасивіших країн Європи. А далі з Хорватії вже на паромі байкери відправились в сторону Італії, у місто Порт-Анкона.
І вже за кілька годин їх зустріла одна з найменших країн Європи – Сан-Маріно. З усіх сторін оточена Італією. Країна із населенням всього в 30 тисяч людей має свої витримані традиції. Вона зовсім не схожа на Італію, запевняє Олег. Сама країна, виходить, стоїть на трьох горах, таких на трьох вершинах. Поэтому при въезде большой такой не баннер, а арка, на которой написано по-итальянски «Вас приветствует земля свободы». Да. И получается все как бы жизнь вокруг нескольких дорог, а собственно вот столица – это на огромном холме, на огромной горе, куда ходит канатная дорога, там есть замок, и в этом замке все муниципальные учреждения страны. Все місто побудоване так, що постійно доводиться або йти вгору, або спускатися вниз, ділиться враженнями мандрівник. Та попри те, що це одна з найдревніших країн Європи, фешенебельні готелі, ресторани, модні магазини не дозволяють забувати про те, що на дворі 21 століття. Абсолютно іншою від Сан-Маріно, де цілодобово кипить життя, вони побачили Сардинію. Сардинія – це острів, де мало туристів, менше стресу і більше спокою. Та найбільша проблема в тому, що звичної зручної європейської інфраструктури тут нема. Практично нету туристичних автобусів на Сардинії. Вони є, але вони є тільки на восточному побережжі. Дороги вузькі, дуже вузькі. В деяких містах, городишки, автобус доходить до міста і йде обратно. Із цього ж городка в іншу сторону йде. Але не може проїхати через город, тому що город прилеплений до скалам. За 12 кілометрів від Сардинії розташована зовсім інша цивілізована фешенебельна французька Корсика. Ідеальне місце відпочинку і для тих, хто любить пляжі та море, і для прихильників гірських прогулянок та екстриму. Гірський масив, який тягнеться із півночі на південь острова, нараховує 20 вершин висотою понад 2000 метрів над рівнем моря. Коли на горизонті з'явився городок, цей Боніфачо, одразу видно, що похож этот берег на разрезанную халву. Самое главное, старый центр исторический, вообще на невероятной высоте 60 метров над уровнем моря стоит город. И если представить себе, человек открывает окно, и перед ним бездна. И все это висит в воздухе, под ним только даже фундамента нету, потому что он как-то обрезанный. Удивительно, как там люди могут жить. Корсика стала останнім островом у масштабному кількарічному європейському турне на мотоциклі для Олега. Тепер, коли вже підкорені всі країни Європи, він мріє повернутися у Швейцарію. Та найбільшою мрією є найпівнічніша точка Європи – мис Нордкап у Норвегії. Місце, де хмари зливаються з океаном, а Європа прощається із сонцем. Наразі це вся інформація про нове. І більше розкажемо вже у вечірньому випуску о 19:00. Дякуємо за ваш вибір. Вдалого вам дня і на все добре.